Уроки, танці і спорт. У 10-річного Едуарда насичений день. Сьогодні мама привела його на один із факультативів. Аби забезпечити активну дитину усім, доводиться економити на собі, каже Жанна Шашвар. До весняного гардеробу школяра ще тільки прицінювалася. Максимум, що планує витратити на дитячий одяг – 500 гривень. Жінка ділиться своїми секретами економії, бо без них – ніяк. В рубашки, ті же штани не беруться на вирост, немножечко, щоб можна було розпустити. Можна просто походити, посмотрети вещи подешевле. Ми ходили з обувью, зимні ходили, смотрели, там стоїло 800 гривень, я купила за 500 гривень, там, наприклад. Ну і також з весільними вещами теж можна зекономити, походити просто. Ми теж спробували більше походити по ринку, прицінитися. На півтисячі багато дитячого одягу не купиш. Пара джинсів – мінімум 200 гривень. Блузка чи сорочка – 150. Светрики – по 200. Ціни підвищили, але мінімально, каже приватний підприємець Ольга Ковельська. Зараз навіть і на оренду заробити практично нереально. Через кризу уже довелося закрити одну точку, адже за день – по два покупці. Виживають лише завдяки словакам. Наші глянуть ціни і йдуть. Щоб дитину одягнути на школу на весну, щоб я мала можливість щось ще заробити і своїх дітей, мене кредити, щоб це все поплатити, то куртка має коштувати від 800 гривень весняна до 1000. Нікого не цікавить взагалі, як я живу, чим, як ми платимо податки. Ще важче із взуттям. Шкіряні черевики на школяра – 700 гривень. Можна взяти менш якісний та менш здоровий варіант. Зате дешевше – за 300. Кросівки для фізкультури, які ще того року коштували 180 гривень, зараз більше 200. Менше однозначно. Тут і мови не може бути. Людям важче. То трошки за рахунок постійних клієнтів, які знають нас, знають товар, знають бренди, з якими ми працюємо. Надіємося на краще і надіємося, що будемо працювати. Діти про одяг не так дбають. Натомість не забувають про шкільне приладдя, яке теж доводиться докуповувати протягом року. Коли почалися канікули і треба знову вчитися, треба нові тетрадки. Десь 3 тетрадки, то дуже мало залишилось. Підрахуємо, аби одягнути школяра по-весняному, витратити доведеться в середньому 1000 гривень. Багато продавців навіть не роблять переоцінку, а одразу називають вартість у євро.